Сумські лікарні отримали чергову партію гуманітарної допомоги від Американо-Українського благодійного фонду «Разом». Свою співпрацю з медичними закладами нашого регіону благодійники розпочали після повномасштабного вторгнення. Тоді свою лепту в цю справу вніс депутат Верховної Ради Михайло Ананченко. Після того, як нардеп розповів волонтерам із «Разом» про мужність та героїчність людей та, зокрема, лікарів в Сумщині, в область одразу ж поїхав перший вантаж з необхідними медичними засобами. Сьогодні справді ми маємо черговий візит наших друзів, наших партнерів благодійного фонду «Разом для України». Ми вдячні їм за те, що вони в такий важкий для Сумщини час. Ми розуміємо, що постійні обстріли, постійна повітряна тривога. Вони допомагають нашим лікарням. Це і обласні комунальні заклади, і міські комунальні заклади. Ну і, звісно, це наше прикордоння. Це розхідний матеріал, який ми розуміємо, що велика кількість, на жаль, цивільних, які страждають внаслідок збройної агресії Російської Федерації, і перев'язувальні матеріали, і інші більш вагомі такі матеріали, вони дуже потрібні. Більше 8 тонн на більш ніж 10 мільйонів гривень сьогодні прийшло на Сумщину і протягом цих двох днів буде роздано по всім комунальним нашим закладам і лікарням. Є велика потреба в розхідних матеріалах, тому що великий потік пацієнтів і, безумовно, потрібна велика кількість шприців, бинтів, різноманітних помп і іншого обладнання, яке є фактично матеріалами, які постійно повинні закуповуватися, і розхідники. Тому сьогодні більша частина цієї допомоги є розхідними матеріалами для лікарні, є певні медикаменти, певне медичне обладнання, хірургічний інструмент. Ми сподіваємося, що воно трошечки спростить і допоможе роботі медичного персоналу. Шовні матеріали для хірургії, ортопедичні ортези, візочки для інвалідів, медикаменти, вироби медичного та побутового призначення та ще близько 80 типів різного медичного обладнання направлять переважно до Сумської обласної клінічної лікарні, обласної дитячої лікарні та 5-ї міської клінічної лікарні. Між фондом і закладом і лікарнею підписаний меморандум. Сьогодні ми його подовжили. Він тепер, скажімо так, обрів нове значення і нові стосунки, оскільки він став більш конкретним. І на мій погляд, все, що сьогодні було доставлено в лікарню, воно з коліс піде і в операційні, в палати безпосередньо для хворих. Сьогодні ми вже не перший раз отримуємо такий гуманітарний вантаж від цього благодійного фонду. І завжди це попередньо обговорюється, завжди визначається і перелік, і можливості фонду. І я вже повторюю вкотре, що це та реальна допомога, конкретно те, що нам необхідно. Нема жодного найменування, щоб не використовувалось жодного препарату чи жодного виробу медичного призначення. Все, ще раз говорю, конкретно з коліс іде і вступає в дію і використовується. Дякую. Дякую нашим друзям. Волонтерський рух, взагалі, він звичайно обов'язковий. Тому що волонтери і благодійні організації, вони не тільки ті організації, які надають безкоштовно якісь матеріали, ліки, харчування, матеріали побуту. Справа в тому, що дуже багато волонтерських організацій, які надають фізичну допомогу тим пацієнтам, які її потребують, у вигляді соціальних послуг тих, які потребують пацієнти вдома після виписки. Все рівно вони наші пацієнти, тому що вони довгий час знаходяться на диспансерному обліку. Дуже велика подяка тим благодійним організаціям, волонтерам, які працюють не заради піару, а які працюють дійсно від душі, ті, які працюють за покликом душі, які хочуть допомогти і просто хочуть перемоги, хочуть миру. Звичайно, ми співпрацюємо з благодійними організаціями і ми їм дуже-дуже вдячні. Окрім медичної допомоги, фонд організовує різні адвокаційні кампанії та тренінги для адміністрації лікарень, для того, щоб навчити персонал ефективно управляти закладами, оскільки зараз вони стали фінансово відокремленими. Від Сумщини на останній MBA-тренінг їздили представники дитячої обласної лікарні. Директорка закладу Оксана Сташко каже, поїздка була цікавою та обов'язково стане корисною у майбутньому.
це було циклом, це не було одним днем. І там було і про комунікацію, і про менеджмент, і про будову проєкту по його етапам, як це має бути, і залучення інвесторів і таке інше. Тобто все від початку створення програми, як її реалізувати, в цьому і допомагало. Співпраця між фондом та клініками нашого регіону продовжиться і надалі. Ситуація як на фронті, так і на прикордоні змінюється дуже динамічно, тож наші лікарні потребують ще більше допомоги, а благодійні та громадські організації готові її надавати, запевнив народний депутат Михайло Ананченко.